Сьогодні ми, як країна, на жаль, стоїмо перед дуже серйозною загрозою зовнішнього ескалації зовнішнього конфлікту. І весь демократичний світ переймається саме тим, щоб не допустити цієї ескалації і додаткового повномасштабного розгорнутого нападу Росії на Україну. І очевидно, в цій ситуації надзвичайно потрібна внутрішня єдність усіх тих демократичних, патріотичних, державницьки налаштованих політичних сил для того, щоб єдиним кулаком дати відсіч ворогові і агресорові. Але ми бачимо, що незважаючи на цю потребу, сьогодні українська влада на чолі з президентом Зеленським веде активну внутрішню боротьбу проти своїх політичних опонентів, шукаючи і визначаючи їх як внутрішніх ворогів, замість того, щоб спрямовувати свої зусилля на об'єднання. На жаль, на мою думку, сьогодні Україна знаходиться в такому мороці повного беззаконня, куди ми опускаємося буквально не сходинками, а таким трампліном летимо вниз, незважаючи на те, що саме демократія, верховенство права, свобода – ці всі речі закладалися 8 років тому, коли ми стояли спільно на Майдані і виборювали можливості для себе і для українського суспільства рухатися туди, куди ми вважаємо заслуговує наша держава до цивілізації і до західного світу. Сьогодні ці речі підважуються дуже серйозно всіма активностями влади. Ми бачимо атаку на Конституційний суд України, ми бачимо атаку на свободу слова в Україні, про що говорять журналісти з абсолютно різних телеканалів. Ми бачимо, на жаль, атаку і намагання підмяти під себе владою всі правоохоронні структури і використовувати їх як інструменти тиску на незгодних із позицією влади. Все це є ланки одного ланцюга, і в тому числі і переслідування, і намагання арештувати і самого п'ятого президента України Петра Порошенка як лідера демократичної опозиції і його активи з величезною кількістю процесуальних порушень, з якими відбуваються всі ці дії, ми бачимо, що це не що інше, як політично мотивована атака на опонентів. Я переконана, що демократичний світ цього теж не буде терпіти, як і українське суспільство. І дуже сподіваюся, що 17 січня, коли Петро Олексійович планує повернутися в Україні, нас буде багато українців, які будуть готові і його підтримувати, тому що сьогодні йде атака на нього, але це насправді атака на тих, на всіх тих, хто боровся проти російської окупації, хто давав відсіч російському агресорові, і це атака на наше демократичне врядування. Переконана, що суспільство просто так це не проковтне. Ми знаємо, що є нашими головними цінностями, і сподіваюся, що ми їх зможемо захистити.